Зіпелор Спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте. З серпня у Львові точилися суперечки. Залишити пам'ятник Францу Ксаверу Моцарту або ж демонтувати. Син видатного композитора багато років жив у Львові. Був вчителем музики, організовував музичну школу та хор. Тож до 230-річчя з дня народження митця у місті встановили незвичайний пам'ятник – роботу німецького скульптора Себастяна Швайкерта. Та арт-об'єкт став причиною суперечок. Одні захоплювались скульптурою, іншим не подобався її зовнішній вигляд. І вони вважали її знущанням з генія. Скульптуру навіть могли демонтувати і розглядали відповідну петицію. Ініціаторка встановлення пам'ятника, всесвітньо відома диригентка Оксана Линів, назвала ідею демонтажу актом вандалізму. Крапку у цій історії поставили на сесії міськради. Більшість депутатів проголосували проти демонтажу. Тож пам'ятник Францу Ксаверу Моцарту залишили біля Львівської філармонії. Просто зараз з нами на прямому зв'язку всесвітньо відома українська диригентка Оксана Линів. Пані Оксано, ви декілька місяців боролися за те, щоб пам'ятник залишили, і ви все ж таки були ініціаторкою, аби його встановили. Тож зараз, які у вас емоції, коли дізналися, що все ж таки перемога і пам'ятник буде там на місці стояти? Добрий день, я на включенні прямо з Лондона. Ззаду мене це балетний зал в Королівській опері Ковент-Гарден, де я зараз працюю над постановкою опери «Тоска». Зрозуміло, що емоції позитивні, це були дуже бурхливі місяці, і зараз я отримую багато привітань навколо ідеї, власне, такої якби реформи, такої ініціативи створити саме сучасну скульптуру. Потрібно сказати, що пам'ятників Моцарту в світі є дуже багато. І філігранних, і гармонійних, і красивих. Але такого драматичного і напруженого, як в нас у Львові, точно немає ніде в світі. Тому це точно стане якби таким новим певним брендом Львова, новим сміливим мистецьким поглядом. Скульптор заклав в нього набагато більше, ніж просто життя Франца Ксавера Моцарта і якби симбіоз династії цих композиторів і розвиток музики. Це і античний фавн, який танцює своїм рухом лівої руки, приводить все в ритмічний рух і призводить до змін у світі. Це і образ командора, який з того світу приходить і який був комплексом батька, комплексом вчителя. Це означає тяжіння старих традицій над новими тенденціями. Це і образ Геракла, який переміг лева в своїй боротьбі, і його шкіра цього лева знаходиться в нього на голові. Тобто це дуже-дуже цікаві різні символи, і я думаю, що це призведе до нових таких мистецьких дискусій, але однозначно це є позитивний рух вперед, тому що якби відбувся демонтаж сучасної скульптури за те, що вона сучасна, це була б величезна міжнародна ганьба для міста Львова і для цілої України, тому що вже зараз про це пишуть дуже важливі міжнародні ЗМІ, і зараз я тільки встигаю всіх інформувати, що, слава Богу, все в порядку, скульптура залишається, багато вже хто хоче приїхати до Львова, на неї подивитися, тобто це дуже-дуже добре, що все-таки здоровий глузд переміг. Ну і нас підтримали такі визначні постаті, як Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Борис Гудзяк, Євген Станкович. Тобто ті люди, які вболівають дійсно за Україну і розуміють, що таке міжнародна дипломатія і що таке дійсно міжнародні зв'язки, які допомагають. От Ірма Вітовська-ВанДер, ви також показуєте, так, Яніна Соколова. От і що таке дійсно міжнародні зв'язки, міжнародний імідж України, який нам зараз всім дуже-дуже потрібний. Так і є. Пані Оксано, дякуємо вам надзвичайно за, в принципі, в першу чергу, за ініціативу створення пам'ятника, а по-друге, за те, що, можна сказати, відстояли, відвоювали, так, не без допомоги, звісно, і видатних постатей України, і європейських видань відповідних культурних. Дякуємо вам за вашу ініціативу. Так, ну і є людина, яка так само відстоювала цей пам'ятник, і вчора він розповідав нам, що підписував петицію, аби його зберегти, і це Свят Гринчук.